Ви дивитеся інформаційну програму Deutsche Welle, DW Новини. Вітаю. Головні теми сьогодні. Чим вихід Великобританії з ЄС загрожує Україні? Як ОБСЄ пропонує припинити вогонь на сході України? Продовження санкцій ЄС проти Росії. Чи буде відлига у відносинах? У четвер на референдумі щодо членства Великобританії у ЄС вирішиться подальша доля об'єднаного королівства у Євросоюзі. Визнають, що Брексіт, вихід Великобританії з ЄС вплине на економіку і політику союзу і може спричинити ланцюгову реакцію подібних референдумів в інших країнах. За останніми соцопитуваннями британці фактично розділилися навпіл. Банк Англії намагається передбачити найгірший сценарій, тож направив банкам розпорядження накопичувати готівку, щоб убезпечитися від масового зняття депозитів. Наслідки Брексіту відчують і українці, які з'ясував Азат Сафаров. Якщо Брексит відбудеться, Україна передусім втратить потужного прибічника всередині ЄС, який послідовно виступав за жорстку політику щодо Росії. Саме Великобританія однією з перших ініціювала запровадження секторальних санкцій проти Москви, а зараз підтримує їх продовження. І саме тому вихід об'єднаного королівства з євросоюзу на руку в першу чергу Кремлю за таких обставин свої позиції зміцнять прибічники відновлення стосунків з Росією. Це розмиватиме якимось чином режим санкцій у подальшому, оскільки послаблення єдиної позиції Євросоюзу це однозначно. Через внутрішньополітичні проблеми ЄС, Британія останнім часом мало переймала з долею України. Якщо розлучення з євросоюзом відбудеться, то війна в Україні і російська агресія взагалі відійдуть для об'єднаного королівства на дуже дальній план. Лондон зануриться у власні клопоти. Того ж варто очікувати і від Брюсселя, прогнозують експерти я думаю, що євросоюз зараз, на жаль, більше зайнятий своїми проблемами ніж проблемами, наприклад, України. І якщо Брексит відбудеться, ми побачимо слабшу Європу, і ми бачитимо більше намагань утримувати Європу разом. Тоді не буде ані часу, ані ресурсів на такі держави, як Україна. у разі Брексіт зменшиться і шанси України на євроінтеграцію, адже Лондон завжди виступав за право Києва стати членом ЄС, якщо виконає усі необхідні. Вимоги не зрозуміла наразі і доля усіх угод, що їх Україна укладала з ЄС, а відтак і Британією, як членом цього об'єднання, йдеться зокрема про зону вільної торгівлі чи діятиме вона в разі виходу королівства. Експерти прогнозувати не беруться. Місія ОБСЄ щодня фіксує численні випадки порушення режиму тиші на сході України. Спостерігачі заявляють про використання крупнокаліберної артилерії і мінометів на лінії розмежування. Найгарячішими точками є околиці Донецька. Чи можна зупинити стрілянину? І що для цього робить ОБСЄ? ДВ розповів заступник голови спеціальної моніторингової місії в Україні Олександр Гук. Якою є ситуація з безпекою нині в східній Україні? За останні два-три дні ми побачили багато порушень режиму припинення вогню. так само як тиждень тому. у квітні. До прикладу, ми нарахували до 10 тисяч випадків порушення режиму тиші щотижня. Ситуацію можна описати як дуже непередбачувану І причина полягає в тому, що залишається ризик зіткнень на лінії розмежування, адже важке озброєння, яке мали відвести від неї, досі знаходиться там. той факт, що сторони конфлікту підходять ближче одна до одної, і спричиняє напруженість. Це те, що ми бачимо щодня. Мінськ-Агрімент Мінські угоди мали б сприяти стабілізації в регіоні та мирному вирішенню конфлікту. Чи змогли мінські угоди покращити гуманітарну ситуацію в східній Україні? Звісно, Мінські положення також охоплюють гуманітарний аспект. Найбільше від цього майже дворічного конфлікту страждає саме цивільне населення регіону. У межах мінська заснована робоча група, яка займається саме цим аспектом, і спостережна місія ОБСЄ на місці сприяє закріпленню режиму тиші, щоб відновити критично важливу для населення інфраструктуру, аби забезпечити людям з обох боків доступ до води, газу та електропостачання. Що, власне може зробити ваша моніторингова місія, щоб розв'язати конфлікт. Що має бути зроблено, щоб вирішити його мирним шляхом? Мінськ є платформою, на якій може бути знайдене це рішення, і дуже важливо, щоб положення мінських угод і надалі виконувались, щоб покроково втілювались в життя ті невеликі заходи, що передбачені узгодженою обома сторонами схемою. І місія ОБСЄ і далі підтримуватиме цей процес, але прогрес залежить від сторін. Від тих же хто взяв на себе зобов'язання спостерігати за виконанням механізмів, включно із нормандським форматом, залежить застосування політичного тиску для того, щоб положення угод було втілено в життя. Головним важелем впливу Євросоюзу на Росію, яка підтримує сепаратистів, є санкції, запроваджені після анексії Криму і агресії на Донбасі. Останнім часом у різних країнах ЄС лунають заклики до скасування цих обмежень. Втім, лідери ЄС на це не погоджуються. Напередодні санкції проти Москви подовжили ще на півроку. Дива не сталося у вівторок. Євросоюз укотре продемонстрував зовнішню політичну єдність і на півроку продовжив санкції проти Росії за анексію Криму і військові дії на сході України. Так що на найближчі півроку російським банкам буде так само закритий доступ до європейських кредитних ринків, а нафтовим компаніям до технологій нафтового добування. Водночас напередодні з деяких країн ЄС лунали голоси за компромісне рішення. Так, міністр закордонних справ Австрії закликав скасовувати санкції проти Росії не одразу, а поетапно в обмін на поетапне виконання мінських угод. На їх повному виконанні особисто наголосив на економічному форумі у Петербурзі очільник Єврокомісії Жан Клод Юнкер. Тепер єС повернеться до питання продовження або зняття санкцій проти Росії у грудні. Детальніше про настрої європейських політиків і дипломатів щодо санкцій проти Росії до запису програми. Ми поговорили з кореспондентом DW в Брюсселі Берндом Рігертом. Зокрема, запитали, чи можливе зняття обмежень Зараз складно робити якісь прогнози, але наймовірніше мета полягає в тому, щоб використати майбутні шість місяців для пошуку іншого рішення, наприклад, поетапного пом'якшення санкцій. Тобто йдеться про відмову від принципу все або нічого. Обговорюється ідея скасування частини санкцій уже в разі невеликого прогресу, якщо Росія буде готова піти назустріч і шукатиме компроміси в політиці щодо України. Але сьогодні, завтра, скасовувати санкції ніхто не буде. Чи можна говорити про потеплішення відносин між Європою і Росією? є надія на розвиток діалогу з Росією, бо мета знайти шляхи вирішення конфлікту на сході України, зокрема перед самітом НАТО. Ми бачимо спроби зробити крок на зустріч Москві. Європейські політики ведуть діалог у Петербурзі. Нещодавно були італійський прем'єр Ренці та голова Єврокомісії Юнкер. Незабаром в Росію вирушить міністр економіки Німеччини Зігмар Габріель. Мета полягає в тому, щоби не переривати діалог. Але з європейської точки зору вирішальне значення має той факт, чи зробить і Росія крок назустріч Європі, чи ослабить Москва підтримку російськомовних сепаратистів. Зараз складно щось сказати з цього приводу, варто дочекатися розвитку подій у найближчі тижні і місяці. У німецькому бундестазі у середу, 22 червня, говорили про напад третього рейху на радянський союз у 1941 році. Засідання відкрив міністр закордонних справ Франк Вальтерштайнмаєр. Напередодні 75-ї річниці трагедії. Глава німецької дипломатії наголошував, що над збереженням миру треба працювати щодня. Висловився і німецький президент. Деталі в огляді новин. Президент ФРН Йоахім Гаук у день 75-ї річниці нападу Німеччини на радянський союз закликав вирішувати нинішні конфлікти у світі мирним шляхом. Він заявив, що народи колишнього радянського союзу внесли великий внесок у перемогу над націонал-соціалізмом. Нато не зможе швидко захистити країни Балтії у випадку нападу Росії. Про це заявив командувач збройними силами США в Європі генерал-лейтенант Фредерік Бен Годжес. В інтерв'ю німецькій газеті The Zeit він погодився з оцінкою військових аналітиків, за якою війська Росії змогли би захопити столиці країн Балтії протягом 36 60 годин. Виробник автомобілів Tesla Motors планує придбати компанію SolarCity, найбільшого постачальника сонячних панелей для приватних будинків у США. Завдяки угоді водії Tesla зможуть заряджати свої автомобілі сонячною енергією. Більше новин читайте на сайті Deutsche Welle українською. Нехай щастить на все добре.